Доброго вечора. Я Гончаров Сергій. Працюю в Інституті фізіології. І те, про що я буду вам розповідати, є ж таким невеличким або навіть великим кавалком моєї кандидатської дисертації. Значить, почну я здалеку, навіть не з протеосоми. Є, ну, в моєму розумі інколи виникають такі дивні асоціації. Значить, є такі прекрасні люди, які займаються спортом дуже сильно, посилено, різні. Є там грибці, стрільці, хто завгодно. Ось, і вони всі, або інші люди, які хочуть бути там красивими, м'язистими, я не знаю, там. Ось, і перше, що приходить до голови, що треба займатися, а по-друге, треба правильно харчуватися. Ось, і вони всі їдять там протеїни або амінокислоти. Ну, це правда. І потім, ну, якби, що там потім? Ага. І коли ви їх з'їдаєте, вони потрапляють всередину організму, в травному тракті перетравлюються, всмоктуються, потрапляють в клітину. І я не знав, що Ксенія Леонідівна буде вам розповідати щось за клітини. І хотів вам трохи нагадати там ядро, про яке щойно, ну, майже про нього йшлося. Мітохондрії, комплекс Годжі і лізосоми. Нас поки цікавлять лізосоми. Це такі маленькі органели мембранні, які всередині себе містять безліч ферментів. Спеціальних ферментів, за допомогою яких відбувається травлення всередині клітини. Може відбуватися, ну, як на цьому малюнку, фагоцитоз, там захоплення твердих решток ззовні, злиття з лізосомою, фаголізосома, а ну і потім вивільнення неперетравлених решток. І все було добре. Дуже довго. І думали, що існують собі лізосоми, в них перетравлюються, переварюються, розщепляються білки, ну і все. Але, ну, що міститься всередині лізосомах, там безліч якихось ферментів. Ось, і, але існує такий прикольний дядько, ось Альфред Гольберг, і він в 1977 році проводив собі дослідження на ретикулоцитах. Це такі клітини крові, вони трошки специфічні, і я не буду про них взагалі майже нічого говорити. Це клітини, в яких немає лізосом. Немає лізосом. І, ну, таке стало якби питання, а як ці клітини захоплюють собі там рештки ззовні, як вони їх перетравлюють, що вони роблять там з внутрішньоклітинними речовинами, які треба перетравити. І він вперше відкрив енергозалежний механізм руйнування білків, які не пов'язані з лізосомою. Це, ну, така дуже прикольна штука, враховуючи, що раніше думали, що тільки є лізосоми, і тільки вони руйнують білки, а тут виявляється, що є протеосома. Ось вона так виглядає вживу, це її така фотографія на паспорт. Так, це її схема, вона така бочкоподібна, має 4 кільця, альфа такі кільця ззовні і бета-кільця всередині. І кожна з цих кілець складається з 7 субодиниць, з 7 таких нанизаних глобулок. Ось ще один малюнок. Найприкольніше, що ці кільця знаходяться так, що всередині є вільне місце. І ще найбільш прикольніше, що тільки бета-кільця внутрішні, вони мають активність, хімічну активність. Взагалі протеосома не тільки складається з цих 4 кілець по 7 субодиниць, які я вам розказав, ось це корова частина, або 20S протеосома. S – це одиниця, за якою вимірюють, з якою швидкістю при центрифугуванні осідає той або інший білок.
Сведберги. Є ще регуляторні частини у протеаз Соми, в даному випадку намальовані 19С частини. Там теж дуже багато, ну не так багато, як в коровій частині субодиниць, і вони просто вирішують, який білок потрібно руйнувати, який потрібно нарізати, а який ні. Ще раз, як виглядає протеаз Сома. Внутрішні, зовнішні кільця. Ось так в неї потрапляє білочок, і всередині він нарізається на шматки. Виявилося, що протеаз Соми не одна існує. Є така ціла сім'я або модифікація протеаз Соми. Це звичайна протеаз Сома. Ось якраз зображені ці активні, хімічно активні субодиниці, які мають хімічну активність. Це імунна протеаз Сома, у неї саме ці три субодиниці замінені на інші субодиниці. Вона має, тобто візуально це може бути та сама структура, але ці три субодиниці, вони змінені і змінюється її активність. Імунна протеаз Сома бої знайшли в імунних клітинах. І тима протеаз Сома, вона відрізняється від імунопротеаз Соми тільки однією субодиницею. Бачите, тут бета-1, бета-2, бета-5, бета-1-ай, бета-2-ай, бета-5-ай. І в тимопротеаз Сомі залишаються дві субодиниці з імунопротеаз Соми і одна нова. І тільки через те, що є тут одна нова субодиниця, змінюється знову ж таки активність протеаз Соми, і вона по-іншому нарізає білочки. Ну, таке тобто дуже легко зрозуміти, що якщо у вас є білок, то з 99-відсотковою ймовірністю він руйнується протеаз Сомою. Тобто фактично вона грає роль там в усьому, що собі можна уявити. Основні її функції — це руйнування зношених білків. Ну, там ви багато разів чули, що там за 7 років там весь ваш шлунково-кишковий тракт змінюється, там, я не знаю, там, або що нейрони не розмножуються, там, ну, якісь штуки. І зрозуміло, що всередині клітини існують білки, які потрібні, класні і хороші, але вони дуже багато працювали, і треба синтезувати новий. А що робити зі старим? Вони руйнуються за допомогою протеаз Соми. При регуляції клітинного поділу і диференціації клітини всі ці фактори, які спонукають до поділу клітини, теж руйнуються протеаз Соми. Транскрипція, трансляція, те, що розповідала Ксенія, регуляція аутофагії, за що дали в цьому році Нобелівську премію, апоптоз, імунна відповідь, деградація білків, які мають короткий період напівжиття. Тобто є білочки, які існують всередині в клітини, там, години, хвилини, а не дні, тижні. Які ж є активності протеаз Соми? Їх так назвали за подібністю на інші. Це трипсиноподібна, хімотрипсиноподібна і каспазоподібна. Просто треба знати, що в залежності від того, який залишок амінокислоти знаходиться на білку, вона та або інша субодиниця це впізнає і розрізає всередині. І все було добре у Гольберга і у нас, але у 2004 році Нобелівську премію з хімії отримали таких три чудових чуваки, але не за відкриття протеаз Соми, а з формулюванням за убіквітин залежне протеаз Соми, деградацію білків. Тобто навіть немає слова протеаз Сома. А за що ж чуваки отримали Нобеля? Все дуже просто. Якщо є протеаз Сома, вона б тоді безмежно жерла всі взагалі білки, які тільки існують в клітині. А ось у нас білочок якийсь, якому не пощастило, існують спеціальні ферменти, які мітять цей білок міткою смерті, там, поцілунок смерті, ще якось. Він приєднує до білка убіквітин. І так відбувається багато разів, і в нас відбувається поліубіквітинізація певного потрібного клітині для знищення білку. І тільки після поліубіквітинізації цей білочок надходить в протеаз Сому,
І, бачите, всередині нарізається і відходять такі маленькі, короткі пептиди. Ну, і за протеосомою існує ще інший фермент, який ці короткі пептиди теж руйнує. Але сьогодні не про нього. Все, що я хотів вам сказати, я сподіваюся, що щось було зрозуміло. Якщо ні, то задавайте питання. Дякую вам за увагу. Ну і знову, хто не був вчора, сьогодні в перший раз, приєднуйтесь в соціальні мережі до Днів науки і моєї науки. Питання. А як тоді будуть порізані ті білки, що складають саме протеосому? Тобто, якщо її убіквітинізувати, вона теж буде якось порізана? Як вона влізе в іншу протеосому? Хто її руйнує? Я достеменно не знаю відповідь на це питання, але треба думати, що, скоріше за все, лізосомально вона руйнується в лізосомі. Така лізосоми теж немалі. Вона може розбиратися на окремі субодиниці і руйнуватися окремо кожна, або замінюватися на нову. А які організми мають протеосоми? Всі організми мають протеосоми. Від прокаріоти, еукаріот, вона фактично всюди існує, в різних модифікаціях, але всі мають. А у яких клітинах? У клітинах чого? У усіх клітинах є протеосома. В нейронах, в еритроцитах. Думаю, що є, але не знаю. Скажіть, будь ласка, протеосома, вона ж руйнує велику кількість різних білків. Так. Вона їх руйнує випадковим чином, їх нарізає на шматки? Чи якось в певному порядку, в певних місцях? І якщо це не випадковим чином, як вона узнає, у якому місці треба розрізати білок? Ну, я ж вам розповідав про каспазоподібну, хімотрипсиноподібну і трипсиноподібну функцію. Білок, потрапляючи всередину, в цю бочку, субодиниці розпізнають ці амінокислоти і розрізають в певних місцях. Тобто, це не зовсім такі... хаотичний процес, тим паче, що імунопротеосома і тимопротеосома, вони взагалі існують для того, щоб не просто руйнувати білок, а для того, щоб нарізати спеціальний білок так, щоб він потім презентувався в імунних клітинах. Тобто він має бути певної довжини і спеціально нарізаний, так як не нарізає звичайна протеосома. Я хотел вас спросить еще по поводу протеосом. А на мембранах они находятся на внешней мембране или во внутренних тоже мембранах находятся? И белок должен идти изнутри клетки или внутрь клетки, чтобы разрушаться протеосомой? Протеосомы находятся... Вони знаходяться внутрішньоклітинно. Вони в цитоплазмі, це органели. Це перше. Друге, вони руйнують як внутрішньоклітинні білки, тобто ті, які синтезовані всередині цієї клітини, так і можуть нарізати клітини, які, білки, які потрапили всередину. Там, наприклад, вірусні білки. Ну, фактично, тільки ті, які синтезуються всередині клітин. Здравствуйте. Здравствуйте. Можна на русском, да? Можно. Спасибо большое. Значит, понятно, в принципе, что протеосомы нужны, в принципе, для защиты от внутриклеточных паразитов, потому что как механизм апоптоза это нерационально, потому что окружающим клеткам намного проще получать уже готовый аминокислотный коктейль после лизосом или там из фосфолипидов составляющий, чем, допустим, нарезанные фрагменты, которые, не дай бог, будут еще антигенактивны и будут аутоиммунная реакция, поэтому это как бы... Вы как раз використовують... Вот, поэтому мы это как бы, да. Вирусные, например, белки використовують для антигенной презентации. Да, следовательно, вопрос. Кодирование определенных белков и их метка осуществляется за счет чего? Это интерфероны или это система МНК-2, которая отвечает за маркетинг всех внутриклеточных паразитов? Система какая?
МНК-2, ну є дві системи таргетування єдинородних білків, МНК-1, МНК-2. Ні, ви маєте на увазі, за яким принципом мічиться убіквітином білки? Да. Убіквітин приєднується теж до певних амінокислот, тобто він не може приєднуватися там до всього, що завгодно. Це перше. По-друге, є спеціальні ферменти, за допомогою яких ось ці Е1 і Е2, ну, найбільше ці Е3, вони селективні. Тобто є спеціальні ферменти для багатьох білків. Тобто можна собі уявити, що у кожного білка є спеціальний фермент, це Е3, який приєднує до нього убіквітин. Тобто це не випадковий процес, це спеціальний процес поліубіквітинізації. І дуже часто моноубіквітинізація або убіквітинізація білка не в тому місці, або не такої кількості убіквітину, не призводить до руйнування в протеосомі, а взагалі є якби модифікацією цього білка, і він стає активним або неактивним. Під дією інтерферонів, в усякому випадку гама-інтерферону, збільшується кількість імунопротеосоми, і білки нарізаються по-іншому, якраз для імунної презентації, антигенної презентації. Знову ж питання до цих коротших пептидів, які утворюються в результаті цього процесу руйнування білку. Я зацікавлений, чи можливо використання цих коротких пептидів для синтезу довших білків вже на нуклеїнових кислотах? Чи там потрібні лише амінокислоти? Чи є механізм утворення, якщо цей пептид підходить для створення більшого білка, навіщо клітині синтезувати цей білок по одній амінокислоті, якщо там плаває десь цей пептид, який може встроїтись у цей? Я зрозумів, відбувається синтез на рибосомах, а після протеосоми ці шматки, звичайної протеосоми, якщо нам просто треба зруйнувати білок і більше нічого не треба, то існує спеціальний фермент трипептидил-пептидаза-2, яка дорізає їх взагалі, ну, просто на... Ну, це вже не короткі, там, по три... Пептид все ж дійде до ядра і буде там десь проникне у ядро. Ні, такого... Це не може використовуватися. Ні. Добре, дякую. Ми просто про це, може, дійсно не знаємо. Може, скажіть, щось... пожалуйста, а який механізм производства цих протеосом? І яких вони являються розмірів? Механізм производства? Да, де вони, як вони збираються? Ну, як вони взагалі производяться, ці протеосоми? Де вони збираються? Ну, кожна з субодиниць – це білок, він синтезується на рибосомі, закручується в тринну структуру, потім вони збираються, вони не хаотично збираються, починається зборка протеосоми з п'яти. Тобто, це якийсь ДНК все-таки є закон производства цього, так? Ну, як будь-який білок, є ген, який кодує кожну з цих субодиниць. Тобто є для кожної субодиниці є білки, не білки, а гени. На генах записана інформація, як має виглядати цей білок, яка, ну, послідовність. Щитується з гена, синтезується білок на рибосомах, вторинно скручується, третинно утворюється субодиниця. Потім вони збираються, починаючи, якщо не помиляється, з п'ятої бета-субодиниці. А яких вони розмірів приблизно? Ну, вона величезна, але я не згадаю точних. Вона дуже велика. Понятно. Ну, якщо її я вам показував на рентгенограмі, ось це 25 нанометрів. Це незвичайний мікроскоп, я розумію, але 25 нанометрів це стільки, ну, вона в половину менше. Будь ласка. А я хотіла спитати, наскільки ці структури еволюційно консервативні? Тобто, чи є різниця між протеосомами у різних груп тварин, чи у тварин та, не знаю, грибів?
Тобто... Ні, вони відрізняються, звісно. Це не дуже консервативно, але вони схожі. Теж це частіше за все, ну не частіше, це бочкоподібна структура, там різні кільця, буває тільки альфа. Ну, вони відрізняються. Тобто, а чиї протеосоми ми зараз спостерігали? Людські чи мишачі? Ні, вони відрізняються в царствах, а в видах не так. Людські, думаю. Будь ласка. Можна ще вопрос? Ви сказали, що вони регулюють транскрипцію і трансляцію. Яким образом? Вони руйнують ті білки, які можуть бути транскрипційними факторами для інших генів. Або інгібітори, які інгібують. Тобто, якщо є там ген, і в нього є транскрипційний фактор, і є інгібітор цього транскрипційного фактора. Протеосома може руйнувати як інгібітор, туди відбувається активація транскрипції, так і сам транскрипційний фактор, туди не буде транскрипції. Тобто вони напряму ніяк не впливають, тільки косвенно розрушає інгібітори, так? Є роботи, які показують, що протеосома має РНК-зду активність, що вона може руйнувати РНК. А в мене, власне, питання от щодо самої теми лекції. А чому ж таки Гольдбергу не дали Нобелівку? От чому за обідвітування таки дали, а йому таки... Він зарано помер, чи що з ним трапилось? Ні, він живий. Вони його просто кинули. Все просто. Вони не вставили навіть слово протеосому в формулювання. Тобто, фактично, вони дали за те, як убіквітин приєднується до білків. І що він потім, ці білки йдуть в протеосому. А за відкриття протеосому не дали. Або не дадуть ніколи, або пізніше, не знаю. Ну, тобто, а скільки йому вже, зараз вже? Йому там вже зовсім багато? Ні, ну він багато. Достатньо молодий. Як для Нобелівського лауреата, він можливого, він достатньо молодий. Гьордон же ж дочекався своєї Нобелівки, хоча скільки часу пройшло, а вже здавалося, що ніколи вже не буде. А от... Ну, це такий... Жар, що дали Нобелівську премію за відходи від протеосоми, а за саму протеосому не дали. Зрозуміло. Хотів спитати, а які зараз є, які зараз є дослідження протеосом і взагалі в цій темі, які зараз є перспективи, якісь прориви, я не знаю, там тайни? Що нам це дає? Медицина там, ще щось? Ну, зараз використовують частіше за все інгібітори протеосом, ті, які зменшують активність протеосоми при лікуванні різних захворювань. Існують хімічні інгібітори, тобто там хімічні просто речовини, а існують там, наприклад, такий препарат фармакологічний, який продається в аптеках, кверцетин, це біофлавоноїд, який теж є інгібітором протеосоми. Ось в нашому відділі проводили дослідження і вивчали доклінічні стадії досліджень, як впливає цей інгібітор на активність протеосоми і на перебіг там, артеріальної гіпертензії та атеросклерозу. Тобто при пригніченні активності протеосоми, при артеріальній гіпертензії і при атеросклерозі відбуваються зворотні зміни, тобто знижується артеріальний тиск і відбувається... Я не можу слово підібрати. Ну, лікування, поліпшення стану при атеросклерозі. Одна маленька ремарка. Ви сказали хімічні речовини і біологічний флавоноїд. Флавоноїд – це теж хімічна речовина, але вона природня. Природнього а то, походження. Мабуть, синтетична. Так, так, так. Я це мав на увазі. Я обіцяв, що це буде останнє питання, тому давайте аплодувати.